Він назавжди усміхнений, щирий та справжній захисник України – Віктор Микита, закарпатець, що віддав у боротьбі за її незалежність найдорожче – власне життя. У рідному закладі освіти Ракошинському ЗЗСО у пам'ять про військовослужбовця урочисто відкрили меморіальну дошку. Благословляється, священиця, Божка сія, пам'ятна раба Божа війна Віктора в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Віктору Микиті було всього 32 роки. Чоловік був учасником АТО та останні роки працював за кордоном. Разом з дружиною виховував сина та чекав на другу дитину. Займався футболом, вів активний спосіб життя. Дитиною він був живий, тому що дуже болів футболом. Він постійно не пропустив ні гру, навіть кіть був лише глядачем. Був у армії рік, потім півроку в АТО, потім прийшов, женився, дитинка ся народила, Тимофійчик наш. Ну і так життя якось кидало сюди-туди. Я його дуже підтримувала в тому, що він із заграниці прийшов, тому що війна в Україні, треба захищати рідну землю. Віктор завжди з усмішкою зустрічав всі виклики долі. Після початку повномасштабного вторгнення повернувся в Україну, взяв зброю до рук та відправився на захист батьківщини. 2 роки то були, звісно, переживання не закінчувалися ніколи. І він зробив свій вибір. Я просто казала, сину, все буде добре. Все буде добре, мусить бути добре. Ну, в якійсь мірі, якщо врахувати, які ситуації в сім'ях є. Та зміряємося з тим, що в нас усе добре. Ну, я другого не знаю, що сказати. Звісно, що больно, не можна змиритися, не можна забити. Стараємося жити. Та під час виконання бойового завдання внаслідок артилерійського обстрілу в населеному пункті Часів Яр життя захисника обірвалося. Вітя був дуже такою позитивною людиною, завжди сміявся, посміхнений. Навіть коли ми програвали, його посмішка заводила команду. Напередодні події, яка була в нього остання в житті, Віктор позвонив, ми спілкувалися і гравці футбольного клубу прийняли рішення. Ми зібрали кошти, купили все, що Вітя нас попросив, а відправити вже не встиг. Пам'ятна дошка – це символ шани та пам'яті від родини, друзів та громади загалом. Такі люди, які кладуть життя за нас і з вами, вони не повинні бути забуті. Меморіальна дошка – це перша частинка нашої данини. Ми маємо проєкт благоустрою 2 площ у Лучках і в Ракошині. І в цьому проєкті передбачені алея слави, де будуть відображені всі – і ті, хто загинув, і ті, хто воював, і ті, хто пропав безвісти. Віктор був прикладом справжнього українського захисника, мужнього та хороброго. Меморіал у закладі освіти буде щодня нагадувати підростаючому поколінню, якою ціною нації дається свобода. Меморіальні дошки – це символ нашої пам'яті і вдячності тим, хто ціною свого життя боронив терени нашої країни, нашу волю, нашу незалежність. Життя людини – це найцінніше, що може бути. І кожен, хто бачить меморіальну дошку, має пам'ятати велику ціну, яку віддали наші воїни, за те, щоб ми могли чути тишу. Захисники житимуть, допоки житиме пам'ять про них. Обов'язок кожного українця – шанувати та знати в обличчя справжніх героїв, наших захисників.